рейтингу усіх депутатів-мажоритарників за роботою в окрузі, а також 11 місце за активністю саме у законодавчій та законотворчій діяльності. У березні місяці бачимо показник рейтинговості дещо знизився. За активність у окрузі Ігор Володимирович посів 5 місце. За діяльність спрямовану на законодавчу ініціативу посів 26 місце. Народний депутат по 20-му виборчому округу Мартинян Сергій Васильович у лютому займав 80-те місце за активністю в окрузі і 98-те місце за активністю законотворчої діяльності. У березні, як бачимо, активність в окрузі дещо на пару показників зменшилася. Іватій Степан Петрович, обраний у 21-му виборчому окрузі, у лютому посідав 55-те місце за активністю в окрузі, а також 29-те місце за активністю у законодавчій діяльності. У березні показник активності законодавчої діяльності покращився, відповідно 22-те місце, і активність в окрузі дещо погіршився. Запит Ігор Олександрович у лютому займав 61-те місце за активністю в окрузі, 14-те за законодавчою діяльністю. В березні показники, я б сказала, дуже погіршилися. Активність в окрузі погіршилася у зв'язку з тим, що в березні не працювала громадська